Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Наразі ми говоримо про таке. Холера та дифтерія. Чи варто Дніпру хвилюватися через ці інфекційні захворювання, про які наразі говорить вся Україна? Сьогодні говоримо з завідувачем відділенням особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галиною Шамочковою. Пані Галино, я вас вітаю. Добрий перше, день. Головніше таке питання, чи є на Дніпропетровщині наразі так випадки або ж такі поважні ризики спалаху холери та дифтерії? Ну, на теперішній час випадків холери і дифтерії у нас в Дніпропетровській області не зареєстровано, але ризики завжди існують цих захворювань. Ну, по-перше, це холера. У нас є кліматичні умови для того, щоб холерний вібріон зберігався в довкіллі, розмножувався. І при яких таких станах це збій в роботі водопостачання, системи водопостачання, водовідведення, якісь аварійні ситуації, то можливе розповсюдження цієї інфекції. Я хочу нагадати, що останній випадок в Україні, останній спалах холери в Україні зареєстровано в 2011 році. Це в місті Маріуполі, де реєструвались випадки серед населення, більше 30 і більше 20 випадків серед контактних осіб. У нас в Дніпропетровській області останній спалах зареєстрований в 1994 році. Це в місті Кривий Ріг. Був завоз з рибою з Миколаївської області і пішло розповсюдження. А такі поодинокі випадки у нас зареєстровані у 2018 році. Це у нас мешканець одного з міст області, знаходився на відпочинку на Азовському морі. І був один випадок серед контактних, не зареєстровано випадків. А взагалі зараз триває сьома пандемія холери, яка розпочалась з 1961 року в стран Азії. Тоді реєструвались випадки і в Одесі, і в Керчі. Оце наразі такий стан. Ви говорили про Маріуполь, так, що останній раз там був спалах у 2011 році. Наразі Маріуполь під окупацією ворога і, власне, через Маріуполь і наразі є такі, ну, або ж плітки, так, інформація, ЗМІ повідомляють про те, що там є випадки холери, дифтерії і так далі. Однак, наскільки мені відомо, офіційної інформації про зареєстровані випадки немає. І, ну, зрозуміло, що ми не можемо вислідкувати поки що, на жаль, цю інформацію через те, що територія окупована ворогом. Тож, ваші припущення, чи може там бути справді холера та дифтерія? Ну, про кожний холера – це інфекційне захворювання, яке відноситься до карантинних. Карантинні – це інфекції, на які розповсюджуються міжнародні медико-санітарні правила. І про кожен випадок країна повинна повідомляти Всесвітню організацію охорони здоров'я. На теперішній час таких немає сповіщень, що там на цих територіях зареєстровані випадки цієї хвороби. Я хочу нагадати, що у всіх областях України, в тому числі і Дніпропетровської, і в Донецькій, щорічно проводиться моніторинг за циркуляцією збудника холери у довкіллі і серед хворих на гострі кишкові інфекції. От у нас в області розпочався такий моніторинг. Ми досліджуємо воду відкритих водойм, стічну воду інфекційних стаціонарів, воду на очисних спорудах до очищення і намагаємося там знайти збудника цієї інфекції. І також усі хворі кишковими інфекціями 100% обстежуються на холеру, крім кишкової групи. Там також такий моніторинг проводиться, але ми не знаємо, зараз наразі інформація відсутня, результати моніторингу, чи взагалі там проводиться. У нас така робота є, ми спостерігаємо, щоб у нас не було ні завозів цієї інфекції на територію. А якщо є циркуляція десь у довкіллі, то ми підтверджуємо цю культуру і вводяться заходи щодо обмеження водокористуванням в конкретному пункті. Я правильно вас розумію? Тобто наразі збудників холери в водоймах, які досліджували, ви немає? Так, да, у нас холерний вібріон не виділявся. Не виділявся ні в минулому році, ні в цьому році.
Однак все ж, давайте нагадаємо, от почнемо все ж таки з тої ж холери. Як вона розповсюджується? Що це за інфекційне захворювання? Ну, холера, я вже казала, відноситься до карантинних інфекцій. Воно розповсюджується в основному водним шляхом. Є і контактно-побутовий шлях передачі, може бути харчовий. Джерело інфекції – це хвора людина або вібріоносій, який виділяє збудник фекально-оральним шляхом в навколишнє середовище. Клінічні ознаки нагадує кишкові інфекції. Спочатку це і послаблення стула, рвота, з'являється блювота. Температура не підвищується перед цією інфекцією. Настає зневоднення організму, тому що людина втрачає велику кількість рідини. І якщо вже до 10% від маси тіла втрачає, то необхідно негайно звертатись до лікаря, тому що йде обезводжування, і в окремих випадках летальність складає до 50%. Тому ця інфекція, ще щеплення у нас, вакцин немає, щоб проводити щеплення, ну, наразі. В нашій області немає, або ж в Україні? В Україні немає і не проводяться у нас зараз щеплення такі. Це основний захист, це населення повинно виконувати заходи профілактики. Навіть наразі, якщо в водоймище попали стічні води, якщо вода ця кип'ятиться, знезараження 100 градусів 1 хвилина, вона вже безпечна для людини. Також використання цієї води для миття овочів, також, якщо вона пройшла обеззараження, це захистить людину від захворювання на цю інфекцію. Тому, якщо виконуються заходи профілактики, розповсюдження інфекції не буде. Що ще характерно для цієї інфекції? Є миттєві форми. Зараз від декількох годин клініка з'являється до 5 діб, оцей період такий. А у великої кількості осіб взагалі відсутність симптомів захворювання. Угу. Так, безсимптомні носійці. А що таких найхарактерніших симптомів? Це все ж зневоднення, зневоднення та діарея? Да. Діарея, яка може досягати до 20 і без рахунку за добу. І людина втрачає рідину, згущується кров і йде отакі от... Ну і це візуально тоді впливає на да, людину? Так, і людина зовсім... заострюється риси, обличчя видно, тургор шкіри змінюється. Ви сказали, що до профілактики, так, як я зрозуміла, не треба їсти в'ялену рибу, да, сумнівного походження, особливо там, да, купувати її неофіційно там, на стихійних ринках. Та все ж звертати увагу на воду та її кип'ятити. Да. І овочі ми також маємо кип'ячену воду. Тільки кип'ячена. Ну, в'ялену рибу взагалі не треба вживати, бо це ще й ботулізм передається, це основний вид харчового продукту, після вживання якого розвивається ботулізм у людини. Тому дуже уважно спостерігати і взагалі не користуватись водою з невідомих джерел водопостачання. Так, ну, в принципі, з холерою зрозуміло, а давайте перейдемо до дифтерії. Що таке дифтерія, як вона розповсюджується, які в неї такі найкричущі симптоми? Дифтерія – це також інфекційна хвороба, вона тяжка по своєму протіканню. І це інфекція, при якій є щеплення офіційні, вони занесені в календар щеплень. Щеплюються діти, доросле населення, тому захист від цієї інфекції є. У 94-96 роках в Україні реєструвалось дуже багато випадків дифтерії. І щоденно реєструвались летальні випадки. Вони реєструвалися в місті Дніпро. Потім, у зв'язку з тим, що була введена масова така вакцинація проти дифтерії і ревакцинація, захворювання пішло на спад.
І, але вже після 2000 року, особливо з 2018, почали говорити про повернення інфекції. Це було пов'язано з тим, що багато людей відмовлялись від цих щеплень. А це захист. Потрібен бути колективний імунітет від цієї інфекції. Ну, а щодо цієї інфекції, як вона проявляється? Збудник – це дифтерійна паличка. Передача йде повітряно-крапельним шляхом, але може бути і побутовий шлях передачі. Це предмети, якими ми користуємося. Якщо серед дітей – це дитячі іграшки, посуд. Це також іде передача інфекцій, тому що збудник дуже стійкий в зовнішньому середовищі. На предметах може бути декілька діб знаходитись, в воді довго знаходиться. Ну, кип'ятіння також, одна хвилина при 100 градусах вбиває цього збудника. Основна форма при цій інфекції – це ураження слизових ротоглотки. Є форми, і коли уражується слизова носу, очей, шкіри. Спочатку, чому дуже таке це важке захворювання? Тому що виділяє екзотоксин, цей мікроб. І токсин діє на нервове закінчення, на серцево-судинну систему. На слизових оболонках з'являються плівки. І часто це захворювання нагадує ангіну. Температура підвищується, біль в горлі. Плівка – це дифтерія в перекладі з латині. Плівка приймає такий колір спочатку світлий, потім сіріє, і людина може загинути від асфіксії. Такі хворі обов'язково шпиталізуються в інфекційний стаціонар, і їм вводиться протидифтерійна сироватка. Це для того, щоб подіяти на токсин і нейтралізувати його. І якщо своєчасно надається допомога, то хворий видужує. При цій інфекції альтернативи щепленням немає. Обов'язково проводити щеплення. Щеплення є 10 захворювань, від яких обов'язково треба щеплюватись. І до них відноситься дифтерія. Уже з 2 місяців дитині починають проводити вакцинацію. Вона проводиться трьохкратно в 2, 4, 6 місяців. Потім 18 місяців робиться ревакцинація, далі в 6 років, 16. А доросле населення кожні 10 років повинно ревакцинуватись від цієї інфекції. І коли велика оця імунна прошарок до 95%, це дуже сприятливі умови для того, щоб інфекція не розповсюджувалась. Тому є сенс щеплюватись. Були у нас випадки, коли хворіли особи, які були щеплені. Але у них захворювання протікало в більш легких формах. Скажіть, будь ласка, якщо порівняти дифтерію та холеру, яка небезпечніша? По масовості холера більш швидше розповсюджується, бо є форми, і інкубаційний максимальний 5 діб. У дифтерії він більш довший цей період. Проте, якщо йде передача інфекції, особливо це колективи такі замкнуті, ну, де збираються класи, навчальні заклади, класи, дитячі садки, там, де швидше йде передача інфекції, не виконуються дезінфекційні засоби, там також йде швидше розповсюдження інфекції. Тому важко сказати, що важливо. Ну, при холері дуже важливо знайти оцей перший випадок, госпіталізувати цього захворілого і всі заходи провести, санітарно-гігієнічні, протиепідемічні. А все-таки при дифтерії ми повинні щеплювати населення. От якщо ми будемо щеплювати, у нас буде великий прошарок імунізованих осіб, то це вже заходи профілактики, розповсюдження інфекції не буде. Тобто тут рінші. Там ми на друге ланку епідпроцеса діємо,
шляхи передачі при холері. А при дифтерії на третю, на сприятливе населення, щеплення проводимо. Пані Галина, останнє питання. Як от війна в Україні може вплинути на в цілому епідемічний рівень? Може сприяти поширенню інфекційних захворювань, скученість населення, харчування таке нерегулярне, неякісне якесь, водове постачання. Також це буде, ну, якби фактори, які можуть впливати на підвищення рівня інфекційних захворювань. Тому дуже багато залежить від людини, щоб вона витримувала ці заходи профілактики, щеплювалась. Да, я хочу сказати, що щеплення безкоштовні, можна отримати в закладах охорони здоров'я. Ну, через свого сімейного лікаря. Да, і є приватні кабінети, куди також можна звертатись і там щеплюватись. Тому все від людини. Будуть виконуватися, да, заходи. Тут, власне, виникає питання, як ці щеплення наразі можуть отримати люди, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і це величезна проблема. Да. І там плюс ми розуміємо, що епідемічна ситуація набагато гірша, ніж на територіях, де не було бойових дій, або ж вони звільнені. Де працюють заклади охорони здоров'я. Так, да, навіть що там відбувається, ми зараз не розуміємо. Ну, плюс до цього там люди сидять фактично, ну, можуть сидіти у підвалах, що також впливає на здоров'я, безумовно. Ну, і найголовніше – це психологічний стан. Так? Але не треба засмучуватися, треба вірити в краще, треба вірити в перемогу і, найголовніше, вірити в наші Збройні Сили України. Те, на те, що український народ вистоїть, і цю російську навалу ми обов'язково переможемо. Я дуже дякую, пані Галино, що до нас сьогодні завітали. Сьогодні в наших гостях була завідуюча відділенням особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамочкова. Говорили про холеру та дифтерію, та чи варто взагалі Дніпропетровщині хвилюватися через ці інфекційні захворювання і взагалі, чи є такі випадки в Україні. Телеканал «Відкритий», Анна Грабунчук, дякую, що були з нами.